8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військових поранені минулої доби на Донбасі. Зафіксовано 15 ворожих обстрілів. Такі оновлені дані від штабу Об'єднаних сил. Окупанти накривали вогнем із заборонених мінометів 82-го калібру, гранатометів, великокаліберних кулеметів, снайперської та стрілецької зброї. Російські найманці атакували наші позиції поблизу Невельського та Богданівки, а також оборонців Павлополя, Мар'їнки, Авдіївки та Кримського. Армійці відкривали вогонь у відповідь. Щонайменше двоє російських окупантів зазнали кульових ушкоджень. В Україні знижується добова захворюваність на коронавірус, констатують в МОЗі. Усього з початку епідемії зафіксовано 12 697 випадків COVID-19. Із них 316 летальні, 13 за останню добу. Майже 2 тисячі людей одужали, 256 напередодні. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він також анонсував запровадження нової системи фінансування медзакладів. За його словами, грошей зараз бракує майже в тисячі лікарень країни. Дефіцит спостерігається у 984 лікарнях із 1747, з які уклали договір з Національною службою здоров'я України. Тобто більша половина наших лікарень в 2020 році отримує фінансування менше, ніж це було в 2019 році. До 1 червня ми запровадимо такі принципи фінансування. МОЗ терміново готує зміни до деяких нормативно-правових актів, яким буде передбачено, що всі заклади охорони здоров'я, які надають спеціалізовану та високоспеціалізовану медичну допомогу, отримують фінансування з державного бюджету не менше, ніж в 2019 році. Українці почали самовільно виходити з карантину. Попри те, що в уряді обмеження продовжили до 22 травня, вимагають носити маски і дотримуватись дистанції. Наші кореспонденти вирішили перевірити, що відбувається в регіонах. Не втрималась і вийшла погуляти із сином Христина. Каже, тривалий час дотримувалась карантину та останніми днями вдома не всидіти. Я все-таки за те, щоб карантин, можливо, в певній мірі трошки продовжився. Нехай буде послаблення, але просто так взяти і в один день відмінити його повністю, це призведе до чогось поганого. Василь у черзі за кавою не приховує, самоізоляції не дотримувався. Завжди виходить від самого початку. А зараз частіше річ? Частіше, бо просто погода краще вже, можна виходити, гуляти. Ось це кафе відчинилось на початку тижня. Каву та їжу готують лише із собою. Треба працювати, заробляти, нема за що сидіти. Забули про карантин і молодята. Весільну фотосесію організували на виході з РАХСу. Не боїтесь карантину? Не боїтесь вірусу, точніше? Ні, не боїмося. Не боїмося. Як будете святкувати? Ніяк. Ні, дома, дома. Сім'ї. Нагадаємо, область лідирує за кількістю летальних випадків через коронавірус. 57 смертей, із яких 6 за останні 3 дні. На Івано-Франківщині офіційно підтверджено вже 1015 випадків захворювання. А це вже Одеса, курортний район Аркадія. На першотравневі свята соцмережі облетіли ось такі кадри. Біля кафе натовпи людей, безпечної дистанції ніхто не дотримується. Засобів індивідуального захисту майже ні на кому немає. Відкриті навіть деякі магазини і працюють розважальні атракціони. Чи то через резонанс, чи то просто свята закінчилися, та сьогодні тут усе інакше. Немає вже такої кількості відпочивальників, а кафе, якщо і працюють, то лише в режимі замовлені з собою. Утім, подекуди біля ресторанів усе-таки вишукуються черги. Люди стоять впритул одне до одного. На запитання, чому одесити поводяться дещо легковажно, відповідають із гумором. Звісно, а що ж ви хотіли? Одеса завжди відлічалася від всіх городів, іспокон віку. І тому ми вирішили, що потрібно немножко розслабитися. Така сама ситуація і на іншому одеському пляжі – Ланжерон. Маски майже ніхто не носить. Місцева жителька Ірина каже, надіває її тільки коли перебуває в приміщенні чи місцях великого скупчення людей. Вначалі люди всі придержувались режиму, сиділи в основному вдома. Ну, зараз більш-менш вже стабілізується, спокійно все. Утім, статистика свідчить протилежне. Приміром, 3 травня Одещина вийшла на перше місце в країні за кількістю нових випадків захворювання на коронавірус. Протягом доби там виявили 80 інфікованих. Жанна Дучак, Андрій Анастасов, Зіновій Автонас, Ігор Механошин, телеканал Інтер.
За минулу добу коронавірус у світі підхопили ще понад 80,5 тисяч. Найбільше нових випадків 24 тисячі виявили у США. Від учора там померло майже 2 тисячі пацієнтів. Високу смертність від COVID-19 зафіксували у Бразилії. За минулу добу там 600 летальних випадків. Крім того, медики підозрюють, і ще 1,5 тисячі смертей можуть бути пов'язані з коронавірусом. Тим часом у Китаї лише 2 нові випадки зараження за добу. У тамтешніх лікарнях залишаються близько 400 пацієнтів із COVID-19. У китайському Ухані, звідки поширився коронавірус, відсьогодні відчиняють школи. За парти сядуть старшокласники. Але в особливому режимі класи зробили меншими, щоб можна було зберігати дистанцію. Тричі на день усім вимірюватимуть температуру. В інших китайських містах заняття поновили тиждень тому. Найпершими до шкіл повернулися випускники, щоб встигнути підготуватися до вступу у виші. Китайська компанія розробила окуляри, які вимірюють температуру людей на відстані кількох метрів. Наскільки надійний такий прилад, розкаже Анна Філь. Так перехожих бачить охоронець парку в місті Ханчжоу. Термоокулярами користується вже тиждень. Моя робота – патрулювати парк і стежити за температурою перехожих. Окуляри набагато зручніші, ніж термометр. І безпечніші, бо не треба близько підходити до людей. Компанія-розробник раніше виробляла відеоігри з доповненою реальністю. Щойно в Китаї почала набирати обертів епідемія, миттєво змінили профіль. Перші термоокуляри створили за 2 тижні. Окуляри легко вдягати на голову, рухатися в них безпечно, лінзи прозорі, тому все добре видно. Ось тут монтований інфрачервоний термометр. Дані з нього обробляє програма на основі штучного інтелекту. Потім цифри миттєво з'являються на екрані. За лічені секунди можна побачити, яка температура в людей на відстані 2-3 метри від вас. Винахідники кажуть, показники досить точні, хоча прилад і може помилитися, та не більше, ніж на 0,3 градуса за Цельсієм. Дуже довго ми намагалися досягти більшої точності термометра, проводити десятки тестів. На практиці ж і досі можуть траплятися незначні відхилення. Але коли з'являється людина, термометр спрацьовує тричі, порівнює всі показники і видає найточніший. Нині девайс удосконалюють. Мета – здатність охоплювати якомога більший натовп. Окулярами планують озброїти охоронців в аеропортах і торгових центрах. Китай зараз виходить з карантину, люди вже повернулися на роботу. Та обов'язкові перевірки температури ніхто не скасовував. Думаю, говорити про кінець епідемії зарано, а завдяки таким сучасним приладам ми можемо почуватися безпечніше. І це не єдина технічна новинка, яка допомагає китайській владі і боротися з вірусом, і стежити за громадянами. Вимірювати температуру на відстані навчили дронів. Роботи дезінфікують приміщення і доглядають за пацієнтами. А камери, що й так впізнавали людей, тепер ще визначають, чи є на перехожому маска. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Йорданії умільці змайстрували з конструктора робота-дезінфектора. Механізм автоматично видає порцію рідини, достатньо піднести руки і спрацьовує сенсор. Автори винаходу – мешканці табору для біженців. Вони пройшли курси з інженерії та робототехніки і вирішили допомогти спільноті переселенців. Більшість шукачів притулку – сирійці, які тікали із зони бойових дій. Підтримка від королівської родини. Принц Вільям дозволив британським літакам швидкої допомоги дозаправлятися у дворі Кенсінгтонського палацу. Тепер медикам, які борються з поширенням коронавірусу у Великій Британії, більше не доведеться витрачати час, щоб дістатися до заправної бази у Уотфорді. Літаки сідатимуть на майданчику, який раніше використовували для гелікоптерів королівської родини. У Шарджі в Об'єднаних Арабських Еміратах зайнявся 48-поверховий хмарочос. Щонайменше 12 людей з опіками в лікарні. Рятувальники евакуювали мешканців ще 5 сусідніх будівель. Для гасіння вогню, окрім пожежних команд, задіяли безпілотники. Полум'я локалізували, зараз тривають роботи з охолодження споруди. Чому спалахнуло, іще з'ясовують. Перша прогулянка просто неба. У французькому зоопарку з вольєра вийшли трійко білих ведмежат. Народилися ще наприкінці грудня та 4 місяці зимували разом з мамою. За тваринами пильнували за допомогою камер. За цей час ведмежата набрали по 20 кілограмів ваги і вже готові зустрічати відвідувачів. Хоча звіринці у Франції через карантин планують відкрити не раніше, ніж у липні. На жаль, ми поки що зачинені для відвідувачів і не можемо з ними поділитися цією радістю. Але ми тримаємо зв'язок із людьми. Наприклад, влаштували конкурс на найкращі імена для ведмежат. І з нетерпінням чекаємо, коли до них завітають перші гості.
Ну і наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.